Давним-давно, в період крейди, на землю впав метеорит. І всім панам та динозаврам у ту же мить прийшов гаплик. Та було все зовсім не так. Минуле викривля омана. Тому сідай зручніше, Міша, бо все неправда та фігня. Час дізнатись по-новому історію цього буття. 66 мільйонів років тому один космічний корабель здійснив посадку аварійну неподалік від Коктебель. Так, від хтивої в'язниці міжгалактичної юстиції втік злодій в усіх, авторитет серед блатних, на 100 років світових, пожирач цілих світів, символ абсолюту зла хтива Марічка на ім'я. Та у печері Кейкоба робить рішуче ніфіга. Тому вона попрямувала у іншу сторону Скайріма. І от в Житомирі для нордів в анабіоз впала Марічка хтива. Чекать сприятливих часів, щоб підкорить усіх савців. Час ішов, минали ери. А ця житомирська консерва очікувала все моменту для хтивого експерименту. І от у ранньому палеоліті українці винайшли тік-ток. Та віки темні із деградації. Прото державу загнали у дегенеративний морок. Із слотів круток та на спорт ставок. Тоді, щоб врятувати державу, прокинувся святий пророк. Білі Геррінгтонюком його звали, і він ненавидів тік-ток. Не вірив він у силу слова, а вірив в силу тюлів. Усіх, хто свайпав перманентно, він по печінці сильно бив. Та дивитись за 15 секунд довші відоси вічливо просив. До того часу це тривало, поки в пацієнта не формувався критичний хід думок. І він за власним вже бажанням сам не видаляв тік-ток. Багато так урятувати йому вдалося громадян. Та в Житомирі консерва очухалась з анабіозу, щоб почати захоплювати серця і думки людей, шляхом кицьки у біохтиво підкорювати душі тих, кого святий пророк наш Білі спасти не встиг. Росла швидко армія інцелів хтивої Марічки. Породжені легкими часами вмить ставали її рабами. Воля до влади вела її жадно, щоб світ розпусті підкорить нещадно. Вона вела себе безжально, проводила хтиві акції каральні, джакузі, стріми на твічі, боялись її вороги. Вкусивши смак такої влади, Марічка почала операцію з людей симпіфікації. Солипсизм хтивості та плюралізм розпусти запанував у парасоціальному бутті. І в найтемнішу ніч, коли пророка Біллі почала покидати вже надія, у битві без жалю і людяності, за гуманізм в душі, за волю і уявлення про майбутнє і щастя, на допомогу прийшла йому розкішна Марічка. Пишіть у коментах, якщо бажаєте дізнатись, як протистояння Марічок буде відбуватись. Розпуста веде до самотньої могили, де безрадісні історії, поховані серед відпусток. Похтивіся, світ захопила, хоча тепер носить повод. І стало все на цей порок, Марічка теж носить